Ми сьогодні знаходимося у Марганці. Ця громада також потерпає від потреб з питною водою. Сьогодні ми доставили 2400 бутилок води 2,6 літрів. Для найбільш вразливих категорій населення завдяки підтримці ЕКО. Ну, водичку я поки допомагаю, запасаюся. І люди добре підказують, запасайтесь, увагу на то тіло. Поки нічого, водичка є, не помирає. Підтримка і допомога нам потрібна ще на майбутнє. Так що дуже дякуємо. Дійсно, велика підтримка, я дякую нашим друзям.